26 жовтня 1955 року американська компанія Tape & Company випустила першу мікрохвильову піч для домашнього вжитку. Ідея розігріву їжі з допомогою електромагнітного випромінювання дециметрового діапазону успішно впроваджувалася в життя, починаючи з 40-х років минулого століття. Перші печі були велетенські, споживали дуже багато електроенергії та використовували виключно в армії або на флоті США. В 1955 році Tape & Company, яка отримала патент на виробництво побутових приладів, вирішила вийти на комерційний ринок. Коштувала перша мікрохвильовка аж $1295, дуже солідні гроші, як на той час. Інженери усіляко намагалися зробити її компактною, проте пристрій вийшов розмірами з добрячу шафу. Його потрібно було вмонтовувати в стіну. Тому дозволити собі вдома дорогий девайс, який до всього споживав величезну кількість енергії, могли не всі американці. Розквіт комерційних продажів мікрохвильовок настав через 10 років, в 1965-му. На ринок вперше надійшли компактні та стильні печі, які коштували не більше $500. У поєднанні з потужною рекламною кампанією мікрохвильовка нарешті здобула комерційний успіх. З того часу мікрохвильова піч стала одним із символів американського добробуту та річчю, без якої не може обійтися практично жодна родина. У СРСР перші комерційні мікрохвильовки з'явилися аж у 80-х роках. Вони були велетенськими, важкими і вкрай дорогими. Приміром, виріб заводу ЗІЛ важив 41 кілограм та коштував 350 карбованців. Згодом в Союзі навчилися випускати менші та компактніші моделі. Проте прийшов 1991 рік, СРСР розвалився, а ринок окупували імпортні мікрохвильовки.